Катерина Мельник прийшла до армії простим солдатом і вже під час служби зрозуміла, що психологічна допомога – це саме її справа. Подала документи та вступила до профільного вишу. Ту освіту, яку мені дав університет, вона була, напевно, більше для диплом, не знаю, корочка. В армії своє все. А вже коли я вийшла з Криму і пройшов якийсь певний період, коли вже хоронили своїх друзів, коли було важко і опускались руки, в той момент мене випадково знайшов тернопільський психотерапевт, який запропонував взяти участь в реабілітації з навчанням по виводу бійця стану війни. І так сталося, що дзвінок, коли він мені подзвонив, я його сприйняла спочатку, що хтось йому дав мій номер, що я не сповна розуму, і мене треба лікувати. Я сприйняла це дуже вштики. А пізніше зрозуміла, що це буде добре. І так вийшло, що півроку ми їздили туди, 4 заїзди до тижня часу. Ми вчились, ми лікувались, ми реабілітувались. І нас вчила датчанка Діті Матчер. Нас було з дуже багатьох різних підрозділів, дуже різних людей. І хлопці, і дівчата, і бійці, і офіцери, і добровольчі батальйони. Нам було про що говорити і спілкуватися. З нами були хлопці, які дуже важко травмовані, були з ампутаціями. І серед них ми всі відчували себе комфортно. Оцей рівень, вона й називається програма «Рівний рівному», побратими. Цей рівень дає такі знання, які потім ні з чим уже не порівняєш. Боєць, перебуваючи в секторі або тут, на мирній території, ніколи не звернеться по допомогу до кабінетного психолога, впевнена Катерина. Втім, багато розповідатиме тим, хто поруч в окопі на завданні в бліндажі. В час робочий я працюю з бійцями, я працюю як офіцер відділення. У нас є створена мобільна група в бригаді. Тобто, по першому дзвінку ми можемо виїхати, сісти в машину і поїхати в сектор. Отак я приїхала буквально минулого тижня. Є потреба, дзвонять бійці, і ми їдемо. Ми працюємо там уже разом. І з різних підрозділів офіцери, щоб могли дати відповіді на питання, які не влаштовують, там, наприклад, і по фінансовій службі, десь, можливо, по тилу, по якомусь речовому забезпеченню. І є я. Я приїжджаю, чи будь-хто з моїх психологів. Зараз дуже гарно в штат введені психологи батарей. Тому, якщо люди відкриваються, ми вже це дуже цінуємо. Катерина Мельник провела в секторі багато часу, але поки сама сиділа в приміщенні, до неї ніхто не наважився прийти по допомогу. Тому дівчина обрала іншу тактику. У нас є доктор Катя, в якої є подушка, в яку можна витирати соплі. Вони могли це шуткувати між собою. Що от, ой, іди там, пожалійся доктору Каті. Але якщо я виходжу до них і ми на базі, це буде швидше за все курілка. Вони там сидять і розказують все. Це буде, не знаю, момент, коли ми кудись виїдемо в машині, просто зловити мене десь за руку, поки я йду. Тому за цей тиждень, що останній ми їздили в сектор, я розуміла, що дощ, що холодно. Я просто сиділа в курілці і розуміла, що тут мені розкажуть. Люди, які зі мною були довго, довший час, вони легко мене вже, вони вже розуміють і знають, чим можна йти, як можна звертатися, що я не, ну, є професійна етика і, ну, це діє. А ті, хто, наприклад, нові, зараз заїхали в сектор, і я прийду, вони можуть не відкритись одразу, тому приїхати туди на один день просто немає змісту. Там побути треба кілька днів, побачити їхню проблему, війти в їхнє коло спілкування, і тоді вони починають розкриватися. Своє покликання Катерина бачить саме у допомозі військовим. Навіть вільний час вона присвячує цій справі, працює як волонтер-психолог. І в мене немає людей, які мені просто подзвонять в телефон і скажуть, ой, нам тут говорили. Мене подзвонить боєць і скаже, в мене є товариш, можна? Я вас познайомлю, йому потрібна допомога. І з такими набагато простіше працювати. Звичайно, легше з тими, з ким був там, і знаєш. Але ті, хто, я не знаю, правильно сказати, один за одного як клопочуть. От по клопотанню цьому набагато цікавіше, напевно. З цими хлопцями. Так і почалося в Миколаєві. Я
Мені поступив дзвінок від хлопців, які зі мною були, моїми були тренерами на реабілітації побратими. І вони мене подзвонили і попросили попрацювати з миколаївськими хлопчиками. Так появилось знайомство 79-ї бригад. Пізніше вже появилися і мерпєхи. Взагалі багато хлопців, які між собою, можливо, і навіть і не спілкуються про те, що вони всі, я не можу назвати їх клієнтами, друзями і так, побратими. От. Але їх дуже багато. І я бачу, що це діє. Зараз Катерина Мельник – офіцер управління. Годі й казати, як ставиться рядовий склад до керівництва. Втім, Катерина знайшла вихід. І це не дивно. Я пам'ятаю, що я приїхала і кажу, хлопці, давайте будемо робити вареники або пельмені. І вони такі, та ну, так, у нас так багато, типу, це так довго. Я кажу, ну хто скільки наліпить, той стільки з'їсть. І вони такі, давайте. І ми в перший день, буквально чи в другий, з ними місили разом тісто. Зламали бабульки, яка жила біля нас, м'ясорубку. Рубали його ножами. У нас вийшли такі шикарні, величезні. Ну, це не були пельмені, це були українські рубані вареники з м'ясом. Ми їх їли 2 дні. Ми настільки багато їх наліпили, що ніхто не вірив, що може бути таке, що пельмені лишаються. От. І от в цей момент ми вже подружилися. В цей момент ми зрозуміли, що той може місити, той може говорити, той буде включати музику, цей буде біля нас замітати, цей ставить воду, і вони всі один одного заміняють. О, чекай, я біжу, бо в мене там пост. Все, він побіг на пост, цей прийшов інший з посту і вже був лягав спати, а він такий, ой, у вас весело, хочу до вас, можна я тут біля вас теж щось пороблю? І ми отак знайшли спільну мову. Ми один до одного вже звикали, і потім не було такого моменту, щоб щось ми придумали і не разом. У війни свої безжальні закони. Гинуть люди, і з цим нічого не можна зробити. Власне, це найважче, каже Катерина, втрачати друзів. У мене їх дуже багато не стало. Я... Перші були дуже важкі, особливо, коли це були друзі дитинства. А пізніше в мене з'явилася така фраза, яка лякає людей, коли мені говорять про 200-го, а я кажу, не перший і не останній. Я просто розумію, що я не можу просто вбивати себе з кожним. Я до цього часу не можу зайти на могили. Я ховала тільки одного товариша, ми його тіло везли додому в Тернопіль. І це було дуже важко, тому що я була перший раз за півроку вдома, а у мене там батьки і моя донечка. І приїхала я туди не на повну добу. Тобто похорон перетворився в якийсь такий повний комок емоцій, де за тобою сумують, де дуже багато друзів, які ми разом ховаємо нашого товариша, які також хочуть поставити якихось багато цікавих питань, просто спитати про життя. Де дитина, яка заскучала і хоче щось розказати, і ти розумієш, що в тебе реально немає цього часу. Дійсно було важко, часто страшно, але Катерина жодного разу не пошкодувала про те, що зробила так, а не інакше. У мене були ситуації, коли я розуміла, що там повна жесть. Але мені дзвонять і говорять, треба їхати. І я розумію, добре. І я сідаю і їду. Я розумію, що таке їхати у свій вихідний, коли командир не знає, де ти. Коли ти не пишеш рапорт за межі гарнізону. Коли ти розумієш, ти можеш звідти не приїхати, а він відповідальність за тебе несе. Я розумію, коли обстрілюють волонтерську машину, і ти просто бронік скидаєш на вікно. Коли ти вмієш так згрупуватися на передньому сидінні, на коврику, що сам від себе цього не очікуєш. Я тішусь одному, я не бачила, як мої товариші падають поряд. Оце єдиний момент, в якого я, напевно, дуже боюсь. Це саме важливе, щоб всі були живі. Я працюю з хлопцями з ампутаціями, і вони всі говорять, що до цього вони думали, що краще не жити, чим там будуть ампутації. І всі в один голос говорять, що ні, краще отак, але жити. І я розумію, що будь-якого військовослужбовця, добровольця, якого ми забираємо, важкого, психологічно травмованого,
ми можемо знову йому дарувати життя, знову дарувати позитив. І не в тому плані, що чи це, не знаю, агресія, чи це алкоголь. Всі, хто повертається, вони повертаються іншими, але не гіршими. Вони повертаються новими. Психолог – він своєрідний рятівник, але інколи і йому потрібна допомога. Ті, хто поруч із Катериною, вже знають, що робити, коли їй стає важко. Для того є інший психолог. Мене, до речі, це питання дуже часто питають. І навіть хлопці. Вони кажуть, от ми скидаємо весь негатив. Ти це все ловиш, куди ти потім його діваєш? А куди? Ну, це також був рівень побратимів, які нас це вчили. Ми працюємо всі, в будь-який момент. Круглосуточно ми можемо дзвонити один одному, розказувати про якісь свої біди. Мій кайф – це вода. І мені вистачає 5 хвилин просто підійти і опустити туди руку. А коли ми були в секторі М, це море. Мене по цей час знають всі мої командири батарей. Я буду допомагати вам, але в той момент, коли мені погано, мені треба завести і окунути в море. Все рівно. Не обов'язково, щоб я туди нирнула. Я маю на увазі, мені треба тронути його руками. Я замітила за собою, що я жила в Тернополі, в Сімферополі, в Запоріжжі і в Миколаєві. Це всі міста, в яких є вода. Для мене це дуже важливо. Крим для мене – це моя травма. І я кажу, що ми його обов'язково повернемо, бо це наше море. От. І вода – це все. Для мене вода. Для когось ліс, для когось гори. Комусь варто просто вийти в місто, де багато людей. Тому що є люди, які не сприймають цього. Просто постояти, навіть оця пішохідна вулиця, яка є в Миколаєві. Є колись такий момент, коли просто ти зупиняєшся і чуєш цей натовп людей, який йде на тебе, який йде з тобою в одному напрямку. Ти стоїш, і це також забирає. Ти ділишся своїм якимось біополем, напевно, ти віддаєш і забираєш. А деколи й хорошим, ти віддаєш і забираєш. Оце просто кількість людей, це як, навіть не знаю, з чим порівняти. Сузір'я, планета, ми всі мішаємося один з одним. Та справа, якою займається Катерина, подарувала їй справжніх друзів. Дівчині подобається її життя, подобається те, що вона лікує хворі душі. І лікує успішно. Таке своєрідне відчуття перемоги дає наснаги працювати і жити далі.